Помандрувати Івано-Франківськом та відчути його історію. Після річної перерви мешканців та гостей міста запрошують на новий сезон безкоштовних екскурсій. Протягом 6 місяців відвідувачі зможуть насолодитися не лише загальними та оглядовими подорожами, але й тематичними новинками. Гостям покажуть закулісся драмтеатру, промприладу та повезуть автобусом околицями міста. Часто окраїни міста, кажуть гіди, піші екскурсії оминають, а насправді там ховається багато цікавинок. На Мальзі ходив пішки Іван Франко, ходив він на зустрічі із Юзефою Дзвонковською. Отим коханням, якщо б вони одружилися, то Іван Франко переїхав би мешкати до Станиславова. Того і будинку хати немає, це дослідив наш краєзнавець, на жаль, покійний Михайло Головатий, що будинок Юзефи Дзвонковської розташовувався, де зараз територія локомотиво-ремонтного заводу. Із моста над залізницею ми можемо то місце показати. У нас було 2 аеродроми. Один аеродром ми знаємо там, де завжди на вулиці Коновальця, а другий знаходився там, де завод «Позитрон». Тобто в 40-ті, 50-ті роки там був аеродром цивільного флоту, а на Коновальця тільки був військовий аеродром. І тобто всі літаки на Київ, на Львів літали якраз із вулиці Вовчинецької. А ще відвідувачі зможуть сповна поринути у давню історію Станиславова. Про старовинне місто та його розбудову гостям розповідатиме сам Андрій Потоцький. На декілька годин у нього перетвориться актор Івано-Франківського драматичного театру Владислав Демедюк. Екскурсія буде у театралізованому форматі і цікавою навіть для дітей. Дуже класна екскурсія з дітьми. От і ми обігрували те, що вони там в телефонах були, фотографували нас. Коли ми запитували, що це таке, вони нам: «Ой, ви не знаєте, ви ж не жили в цей час. Це такий…» І намагаються пояснити нам, що таке телефон. Коли ми йшли з дітьми, ми так само питали їх за машини. Що у вас тут машини? В нас тут коні їздили там по вулицях, і я такого не бачив. І вони намагаються, тобто діти максимально щиро вірять. Не залишить мандрівників і без вечірніх вогнів Івано-Франківська. Уже 3-й рік ця мандрівка користується чи не найбільшою популярністю серед відвідувачів. Тут робиться також акцент. Якісь такі трішки легенди зачіпаються, якісь таємниці міста, те, як жило місто, так, особливо там, наприклад, якісь певні любовні історії, так, адже вечір – це час побачень, це час якихось таких романтичних прогулянок і тому подібне. Тобто, фактично, воно переплітається з екскурсією, яку я колись також проводила, звичайне життя незвичайного міста, тобто буденне, більш таке повсякденне, те, що нам цікаво, як жили, де відпочивали, де гуляли і тому подібне. Організатори кажуть, на деякі екскурсії обов'язкова попередня реєстрація. Вона відбуватиметься за тиждень до мандрівки на офіційних сторінках туризму області. Крім того, франківців та гостей міста просять не забувати про карантинні вимоги. Жовта зона дозволяє нам на відкритому просторі проводити екскурсії безперешкодно, з необмеженою кількістю людей. Вимоги постанови Кабміну говорять про те, що в жовтій зоні має бути соціальне дистанціювання і на одну людину припадати 4 метри квадратних. Тобто ці вимоги ми витримуємо. Ми звертаємо увагу екскурсантів, які будуть відвідувати наші екскурсії, на те, щоб обов'язково вони дотримувалися маскового режиму, соціального дистанціювання і, власне, дбали про свою безпеку самі. Офіційний старт безкоштовних екскурсій 9 травня. Далі кожного вікенду о 12 годині біля ратуші. Однак, якщо місто знову потрапить до червоної зони, мандрівки в той час не проводитимуть. Тетяна Пасічник, Віталій Магалатій, телеканал 402.